Звертаюся до всіх мешканців Жмеринського району напередодні Великих Пасхальних свят і хочу повідомити про те, що відділом поліції буде здійснюватись забезпечення публічної безпеки і порядку під час богослужінь в храмах. Як вже зазначали священники, що богослужіння будуть відбуватися, співробітники поліції будуть робити все для того, щоб був спокій і щоб ті віряни, які все ж таки вирішать прийти до храмів, щоб вони дотримувались тих карантинних заходів, які були передбачені постановою Кабінету міністрів України. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми всі рівні перед Богом і перед біологічною загрозою. Вона не обирає, на жаль, хто є хто. Тому рішенням Синоду Православної Церкви я вас закликаю під час Великодньої ночі долучатися до служб по телебаченню, по інтернет-ресурсах. В храмах будуть служби, але закликаю вас не йти до храму, не наражати себе і інших на небезпеку. Щодо освячення цих кошиків, є проста формула. Ви, маючи перед собою молитву, яку священник читає в церкві на освячення, і пасок, і м'ясних страв, і яєць, сиру, можете її читати, окроплюйте їх свяченою водою. В цьому храмі, той, хто приходить до мене, я вас закликаю більш консолідована молитва за рахунок того, що починаючи з 5, пів 6, в 6, пів 7 і в 7, я буду читати цю молитву в храмі. Ви можете її, я думаю, що ми подамо в газету, на інтернет-ресурси, в інтернеті без питань знаходити цю молитву, там три молитви є. Ви читаєте і я читаю. Паралельно у нас виходить спільна молитва, і ви окроплюєте свяченою водичкою. Можете запалити свічечку церковну, яка у вас є. Є нова? Нова. Нема нова, є якась стрітенська, будь-яка страсна свічка. Запалюєте, співайте тропар «Христос воскрес із мертвих» і з радістю зустрічаємо Пасху. Бажаю вам світлого, радісного Христового воскресіння і здоров'я. Я сьогоднішній день, в першу чергу, хочу привітати всіх, які сьогодні прийшли в це поприще поста і спокуси, які посилаються не від Бога, я зважаю, але Бог дозволяє, щоб іменно в сьогоднішній день пасхальний, який прийде через кілька днів, ми могли провести його так, як для всякого українця були корисні. Я закликаю всіх, щоб всякий чоловік, який хоче вже посвятити Пасху, не повинен приходити натовпом, як це бувало раніше. Стараємося, що приходити в один по одинці, святити Пасху буду в суботу. Буду святити так, щоб не було натовпу людей. В храм будемо запускати по декілька чоловік. І як то причащати, то причастився і виходить на вулицю. І буду старатися так, щоб мінімізувати людей, які один з одним контактують, хоча в нашому місці. Немає такого спалаху великого, але це не залежить від нас. Він може виникнути в один із моментів, де ми мусимо сказати, що цього робити не треба. Будьмо розумні один до одного і терпеливі. Христос Воскрес! Слава Ісусу Христу! Усіх вітаю з наступаючим святом, Великодня. Бажаю усім зустріти цей Великодень миром, щастям, здоров'ям, а успіху нашому цьому залишатися вдома. Слухайте трансляцію по телевізору. Наші священники Православної Церкви України пройдуться усіма селами, по районах, які вони служать біля церков, пройдуться по містечках і освятують усім Пасху. На місцях священника вам повідомлять, в якій годині і в скільки на якій вулиці буде приходити священник, щоб освятити вам Пасху. Залишайтеся всі вдома, бажаю усім здоров'я. З Христовим Воскресінням наступаючи. Христі, браті і сестри, хочу десь найперше наперед привітати всіх з Великоднем, з Великодніми святами. І, напевно, що всім вам побажати мудрості і второгності в цей складний час для кожного з нас. Постаратися пережити Пасху в таїнственний спосіб, та й нам пропонує глава нашої церкви. Залишаємося, дивимося онлайн, молімося
І нехай всемилостивий Господь через ці складні, можливо, часи попровадить нас до того, щоб ми змогли радісно зустрічати Воскреслого Христа і щоб могли тішитися здоров'ям та присутністю кожного члена нашої сім'ї, нашої великої християнської родини. Христос Воскресе!